Всім вітання, мене звати Сіма, ви на каналі Simon Says. Це канал про англійський футбол та про українців в ньому. Тож став одразу вподобайку, напиши якийсь приємний комент і ми починаємо. Кайседо перейшов в Челсі за 115 мільйонів фунтів. Це новий британський трансферний рекорд. Контракт буде розрахований до 31-го року з опцією продовження до 32-го року. Кайседо вже пройшов медогляд. 21-річний Кайседо у минулій кампанії забив один гол та віддав один асист у 45 матчах. Crystal Palace виграв у Sheffield United з рахунком 1-0, забивав Одсон Едуар. Бернлі програв в Манчестер Сіті з рахунком 3-0, забивали Ерлін Холланд, дубль та Родрі має на своєму рахунку один гол. У першому турі зустрічались між собою Челсі та Ліверпуль, які в результаті розписали нічию. Забивали в цьому матчі Луїс Діас та Ді Сасі. Михайло Мудрик вийшов на поле на 81-й хвилині і міг відзначитись, але не поталанило. Давайте більш детально розберемо його дії за час, який він був на футбольному полі. Мудрик вийшов замість Рахіма Стерлінга, тому грав більше з правого флангу, як ми бачимо по тепловій карті, але під кінець вже змістився до свого звичного флангу. Всього зробив 11 дотиків, точність передач склала з 7 пасів 5 точних, 2 з 2 успішне виконання дриблінга, боротьба з опозицією з 3 спроб 2 були успішні і втратив м'яч 4 рази, оцінку отримав 6,8. Брайтон де Дзербі трошки погромив новачка АПЛ Лутон, рахунок 4-1, забивали в цьому матчі Солі Мар, Жоа Педро, Симон Аденгра та Фергюсон за Брайтон, а за Лутон відзначився Моріс. Ще один цікавий матч та багато на голи був в Ньюкаслі. Ньюкасл майже не помітив Астон Віллу, виграв з рахунком 5-1. Забивали в цьому матчі Тоналі, Вілсон, Барнс та дубль на рахунку Ісака. Та за Астон Віллу забивав Діабі. Бойову нічию зіграли між собою Бренфорд та Тоттенхем. Зустріч закінчили з рахунком 2-2. Забивали в цьому матчі Емерсон та Крістіан Ромеро за Тоттенхем. А за Бренфорд Мембо та Віса. Ярмолюк не зіграв в цьому матчі. Лондонський Арсенал виграє в першому турі у Ноттінгем Форест з рахунком 2-1. Забивали в цьому матчі Нкітія та Сака в складі лондонців, а за Ноттінгем забивав Авоні. Олександр Зінченко не зіграв в цьому матчі. Дуже складну і важку травму отримав Юрін Тімбер. Невідомо, на який саме термін він вилетів, але травма у нього коліна. Поки що медогляд ще проходить, але скоріш за все, що ми його не побачимо аж до нового року. Фулгем виграє у Евертона з рахунком 1-0, забив єдиний м'яч Бобі де Кордове Рід. Віталій Миколенко не зіграв в цьому матчі. Манчестер Юнайтед отримав перемогу над Вулверхемптоном з рахунком 1-0, забивав Рафаель Варан. Борнмут вигризає нічию у першому турі у Вестгема, поєдинок закінчився з рахунком 1-1, забивали Боуен та Саланке. Ілля Забарне відіграв увесь матч, давайте розглянемо його статистику та дії на полі. За 90 хвилин Ілля Забарне зробив 102 дотики до м'яча, точність передач склала з 96-77 були точними, що є 80%. Довгі передачі з 15-4 були точними, один фол, втрата м'яча 20 разів, повітряні дуелі з 9-4 успішні і боротьба за позицію склала з 4 спроб була одна успішна. Оцінку отримав 6,5. Такий був перший тур в англійській прем'єр-лізі. Став свій лайк або дізлайк цьому відео, підписуйся на цей канал, обов'язково щось відкоментуй, я обов'язково це почитаю. Тож, з вами був Simon Says, мене звати Сіма, всім до зустрічі!